24 грудня у кіноконцертному комплексі пройшла новорічна казка для дітей «Лапи, хвіст та жабеня». Головні герої кролик і котик були друзями «Не розлий вода», поки їх не розсварила жабка-бешкетниця. Вона просто була одинока, ніхто не хотів з нею дружити, тому й наробила лиха. Через це кролик і котик почали сперечатися, хто ж стане єдиним символом наступного року, і дійшли до висновку, що нехай жителі лісів і морів самі вирішать, кого вони хочуть бачити на посту методом голосування. Так і розпочалася подорож головних героїв. Що треба? Чого ти тут вештаєшся? Хвилі мені ганяють, і так холодно. Опалення нема, вода тільки холодна. Шановні водяни, якщо ви проголосуєте за мене, то все у вас буде. Обіцяю, гарячу воду, опалення, світло і все, що потрібно для комфортного життя. Підпишіть, запишіть відеозвернення, в якому ви підтримуєте мене, і буде вам щастя. І не забудьте прийти проголосувати. Ну де всі подівалися? Ну де всі забарилися? Ну каші не зварити. Ну ау! Ау! Заблукала маля і зайшло до мене. Ти, мабуть, іздаля, і якийсь ти сумне. Не хвилюйся, маля, щось придумаєм враз. Будем грати усі, бо для цього є час. Шановний домовик, я саме до вас. Я хочу, щоб ви за мене проголосували і записали відеозвернення про те, що саме я один буду головним господарем наступного року. Руки, як ваша ласка. А що це ви тут сидите? Казка закінчилась. Всі встали і пішли додому. Всі встали і пішли додому, не треба допомагати котику і кролику. У мене із-за вас настрій зіпсувався. Тому що ви всі допомагаєте, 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 допомагаєте. Казка закінчилась і геть пішли. Наступний раз! Сидіти. Оп, чуть не впав. Наступний раз я приходжу. І нікого немає. Так? Наступний раз я приходжу, нікого немає. Мамо! Що шукаєш? Щастя, долю, пригод, чайка, потанцюємо? Я не знаю. Ну, не розумію, що ти там знаєш чи не знаєш, а ось ми завжди танцюємо, правда, дівчата, хлоп'ята? Так? Протягом казки діти виконували завдання від наших героїв, розгадували загадки, грали, танцювали. А в кінці перемогла дружба, і добро подолало зло. Жабка визнала свою провину, а котик і кролик натомість подружилися з нею і продовжили свої мандри разом. Незмінне це правило казок, що в будь-якому випадку, як би там не було, а добро завжди перемагає зло.